Миколаївські активісти продовжують боротись з незаконним бізнесом у місті. Заправними станціями, пунктами прийому металобрухту, підпільними точками продажу горілчаних виробів та гральним бізнесом. Цього разу активісти викрили декілька гральних точок з переконливою назвою «Національна лотерея». Підприємці постійно шукають нові можливості заробити на людському азарті, адже гральна справа приносить досить великі прибутки власникам цього бізнесу. Представники громадського формування «Кордон», самооборони Майдану Миколаєва та активісти громадської організації «Об'єднання правосвідомих громадян» виявили три нелегальних заклади з переконливою назвою «Національна лотерея», в яких надавались послуги з грального бізнесу. Схема доволі проста. Відвідувач сплачує гроші адміністратору касиру та видає спеціальну картку, активізувавши яку, клієнт може робити ставки. Так би мовити, контрольну закупку здійснює наш агент. Зачеркування є вільні, щоб совпадали значки. Ось так зараз. А скільки денег ви положили? Что-то виграли вже? Поки ні. Обстановка відповідна, напівтемрява. У залі з десяток комп'ютерів 4 вже зайняті людьми старшого віку. Всі як один говорять, прийшли вперше, аби випробувати вдачу. Угледівши камеру, не помирайте. У мене платять дуже мало, розумієте? Може бути, тут я виграю. Ви розумієте, як нас поставили, які умови? У залі куточок споживача завішений усілякими дозвільними документами, незавіреними ксерокопіями. Касир запевняє, працюють законно. Мовляв, товариство «Мегалото» є представником Української національної лотереї. Усі оригінали дозвільних документів є, але у адміністратора. Показує ліцензію, видану Мінфіном підприємству «Українська національна лотерея». І бачимо, що строк ліцензії минув ще у березні минулого року. Зазначені ігри, які тут розігруються, тобто азартні ігри, вони не внесені до реєстру державних лотерей, їх там немає. По-друге, ви спілкувалися особисто з гравцями, скажімо так, які теж, до речі, підлягають відповідальності за участь. Це передбачено статтею 121 кодексу про адмінправопорушення, участь в азартних іграх. Нікому не видається чек. Немає ані касового апарату, ані завірених належним чином документів. Активісти викликають співробітників поліції, патрульну службу та слідчу оперативну групу. Незаконно ведеться діяльність ігрових автоматів. Дані ігрові автомати будуть ізъяті, направлені на експертизу. Після чого дальніше розбирательство будемо вже проводити. Після оформлення протоколів поліцейські вилучили 11 системних блоків та флеш-карти до них. Зазначають, обладнання направлять на відповідну експертизу. Поки правоохоронці працювали у першому залі на перехресті проспекту Леніна та вулиці Московська, активісти виявили подібний заклад поблизу центрального ринку. Принцип роботи аналогічний – клієнт, гроші, спеціальна картка, ставка. Тільки ставка тут не менше, ніж 50 гривень. З появою активістів та журналістів касир обслуговувати клієнтів відмовляється. Виграш щасливчикам не віддає. Скільки виграли? 70 гривень. Ну, як питання, ні, ні. І не дають гривень. А що говорять? Не дають, і чек не дають. Ви повинні роз'яснити у собі права. Нічого не говорять. Як і у попередньому закладі, ніяких чеків та оригіналів дозвільних документів. Ті ж самі ліцензії, що вже давно не дійсні. Активісти знову викликають поліцію, самі їдуть далі. Наступний заклад розташований повз центрального проспекту міста, близько вулиці Садової, у приміщенні супермаркету. Та ж сама табличка – «Національна лотерея». Але інформація про рейд розійшлась містом. Тут вже зачинено. І тільки гравці роздратовано смикають за двері. В інтернеті знаходимо інформацію про філію УНЛ у Миколаєві, але за номером телефону нам повідомляють. Слушаю вас. Здравствуйте. А вас беспокоит Наталья Ячкалова, спецкор областного телевидения, телеканал Миколаев. Да, а у меня по этому номеру телефона, да, указан как филия предприемства Украинская национальная лотерея в месте Миколаеве. Нет, это областное управление счетбанка. И постельник Тамара Павловна тоже вам не... уже не работает.
На карті офіційного сайту Української національної лотереї представництво у Миколаєві навіть не позначене. Правоохоронці зазначають, інформація за фактами надання послуг з грального бізнесу у виявлених закладах внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо – за ознаками частини 1 статті 203/2 «Зайняття гральним бізнесом», що карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.